Як обрати найкращу моторну оливу саме для вашого автомобіля? У Total ми віримо, що найкраща моторна олива повинна забезпечити оптимальну продуктивність та максимальний захист двигуна. Спеціально для моторних олив Total Quartz наші інженери розробили інноваційну технологію Age Resistance Technology, яка відома як ART. Це проривна технологія. Взаємодія між молекулами нафти збільшується, утворюється надзвичайно стійка захисна плівка, що у свою чергу забезпечує максимальний захист деталей двигуна під час експлуатації від механічного зносу за будь-яких умов. Механічний знос є однією з основних причин поломок двигуна: надвисокий тиск та температура, тертя, накопичення відкладень. Молекулярна структура Total Quartz з технологією ART залишається стійкою для ідеального змащування та захисту деталей двигуна за будь-яких умов експлуатації. Результати тестів вражають. Захист від накопичення відкладень збільшився на 18%. Захист від механічного зносу збільшився на 64%. Завдяки Total Quartz технологію ART ви заощаджуєте на обслуговуванні та довше зберігаєте потужність вашого двигуна. Обираючи моторні оливи Total Quartz технологію ART, ви обираєте продуктивність та захист двигуна, які триватимуть довше. Total Quartz з технологією ART. Довга молодість вашого двигуна.